Відомому кременчуцькому художнику Володимиру Івановичу Дружко нещодавно виповнилося 88 років. І митець й досі пише картини. Розповідає, робота додає йому сил та здоров'я. Ночі плохо мені. Я ночі встаю, мене підіймає це більше. Сажусь рисувати, все проходить. Іскусство лечить, і це однозначно. Талановитому художнику неодноразово пропонували побудувати кар'єру за кордоном. Але Володимир Іванович обрав улюблений Кременчук. Його любов до рідного міста в більшості картин відображена акварелью на полотнах. Я мог би жити і в Москві, і в Києві, і в Крим приглашав мене. Там художественную школу открыть и так далее. Я там отдыхал, у меня там друзья. Кажу, не, ребята, все-таки я кременчужанин, хай буде так. За своє життя Володимир Дружко написав близько 300 картин. Сьогодні у міській центральній галереї відкрилася його персональна виставка, на якій представлена частина колекції. Привітати живописця прийшли його близькі, друзі, прихильники, художники. Колеги по цеху відзначають, техніка, в якій працює Володимир Іванович, надзвичайно складна. Таких майстрів в Україні можна на пальцях однієї руки перерахувати. Ця акварель, яку ви бачите, Дружка Володимира Івановича, вона має багатошарові такі наслоювання, це лісировки, це надзвичайно складно. Він виховав багато художників, працюючих в художній школі, і я побажаю йому нових робіт, нових творчих успіхів і учеників, послідовників його творчості. Також побажаємо художнику міцного здоров'я і натхнення ще багато років радувати кременчужан незрівнянними роботами. Виставка Володимира Дружко триватиме до 25 лютого. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.